ніколи нічого нового, ми просто вимагаємо виконувати обіцяне. З такими закликами трохи більше як десяток громадських активістів Хмельницького вийшли на головний майдан обласного центру. Так доєднується до всеукраїнської акції підтримки політичної реформи. Відверту невелелюдність акції пояснюють просто. Більшість поїхала до столиці протестувати під стінами Верховної Ради. Покажемо, що ми не можемо чекати так довго на ті реформи, які вже повинні бути, на те, що обіцяно, і що ми дійсно контролюємо обіцянки, і їх потрібно виконувати. Ми бачимо сьогодні в столиці, які там заходи безпеки, вже зараз можна подивитися. Тобто, влада боїться якихось провокацій, таких мітингів і так далі, хоча це абсолютно мирний мітинг, це мітинг не проти, а мітинг за. І справді, самісінького ранку майданчики перед парламентом та будівлею комітетів Верховної Ради заполонили люди, а ще більше силовики. Їх налічують понад 3,5 тисячі. Акція мирна і немає чіткого керівництва чи організатора. Вимог немало, небагато, лише 3. Створення антикорупційного суду, тобто потрібно прийняти відповідний закон для того, щоб створити антикорупційний суд. Також ми вимагаємо, щоб прийняли закон про вибори з відкритими списками. І остання наша вимога – це обмеження депутатської недоторканності. Не скасування, а саме обмеження. Тому що якщо повністю скасувати депутатську недоторканність, то це може призвести до диктатури, тому що депутати будуть абсолютно незахищені. Під відкритими списками розуміють дещо інше, ніж прописано у чинному законі про вибори. Починаючи з 2014 року, ми бачили оці хороводи, які водили, наприклад, щодо відкритих списків. Ми це гарно всі спостерігали в 2015 році, коли на регіональному рівні мало змінитися все, а в останній день, перед за місяць до виборів, до старту так виборчої кампанії, нам прийняли зовсім інший закон, який там родом був Санкт-Петербургу. Ми хочемо, щоб люди на місцях обирали тих кандидатів, яких вони хочуть бачити, а не партія би зверху опускала тих людей, яких вона хоче. І в цьому і реформа виборчих списків за регіональним принципом. А поки не зламають вищого рівня корупції, не створять антикорупційного суду, чекати на зміни в країні даремно. І з цими вимогами хмельницькі активісти й написали звернення до обласної ради. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.